Біля самої Попасної розвивається свинокомплекс. Поки тут 1500 голів, а в перспективі буде 4000. Губернатор дає тваринникам слушну пораду – шукати собі працівників, бо кваліфікованих кадрів в районі обмаль, у аграрному університеті. Допомогу з бюджету гарантує. Далі майданчик, де зводиться завод з виготовлення гіпсу. Корисний та актуальний зараз у будівництві матеріал. Завод готовий на 90%. На ньому працюватиме понад 80 людей, а із суміжними виробництвами більше 100. Інвестиції відіб'ються за 3 роки, але активної участі у житті громади від власників заводу губернатор вимагає раніше. Очень важно то, что мы требуем от всех, как только выйдете уже на безубыточную, не на прибыльность, скажем, да, на точку безубыточности, да, мы подпишем с вами договор о социальном сотрудничестве. Договорились? Да, конечно. У районній лікарні губернатора цікавить ситуація із забезпеченням необхідним медичним обладнанням та комплектація кадрами. Про перше, обіцяє Володимир Пристюк, залучить позабюджетне фінансування. Що ж до кадрів, вимагає у лікарів зі стажем обов'язково передавати знання та вміння молодому поколінню. На вагоноремонтному заводі Володимира Пристюка приємно дивує бізнес-план та розуміння керівництвом майбутнього підприємства через 5-6 років. Про що він і сповістив трудовому колективу під час спілкування у актовому залі. Дуже приємно, зауважив Володимир Пристюк, що в районі є люди, керівники, які розуміють своє місце та відповідальність у майбутньому рідної території.